За вікном майже весна, а ми ще встигнемо підбити зимові підсумки. Маршрутки по 7 гривень, нові тендери на закупівлю транспорту та фініш пільгового періоду для розмитнення машин на іноземній реєстрації. А ще епідемія кору та перші смерті через грип. Чим дивував Львів упродовж трьох найхолодніших у році місяців, дивіться у нашому огляді. Морози вже відлітували, сніг випав. Тепер всі в очікуванні весни. Та три зимові місяці львів'янам запам'яталися не лише затяжними святами і постійним порятунком туристів із засніжених гір. Не давали спокою містянам хвороби. Ситуація із захворюваністю на кір загострилася із кінця 2018-го. Все дійшло до того, що в обласній інфекційній лікарні бракувало місця пацієнтам, а для школярів організували цілу кампанію з вакцинації. Загалом прищепили понад 7 тисяч дітей. Причина масового розповсюдження інфекції полягала у страху вакцинуватися. За статистикою, 9 з 10 людей, які були в контакті з інфікованим, обов'язково захворюють. Якщо у нас тут знаходиться 30 людей і допустити, що ми всі не вакциновані, але хтось з нас має захворювання на кір, то 27 з присутніх в цій залі обов'язково захворіють. Не лише кір чи грип забирав життя мешканців Львівщини. Львів'ян неабияк сколихнула звістка про смертельне отруєння чадним газом туристів з Києва. Внаслідок цього у Львові організували позапланову перевірку справності димових каналів, які обладнані пічним та газовим опаленням. Експерти наполягали, біди можна уникнути, якщо у вас не стоїть вдома примусова вентиляція. У такому випадку в димовому каналі виникає зворотня тяга. Повітря в квартиру потрапляє через димовий канал, котел газовий чи колонка не вимикається, тому що датчик в такому випадку не спрацьовує. Відповідно, мешканці можуть отруїтися чадним газом. Майже святковим презентом для містян став проїзд у маршрутках за новою ціною. З 5 гривень ця сума підскочила до 7. Натомість пенсіонери знову стали їздити безкоштовно. Узгодити нову вартість між собою мерія, перевізники та пасажири не могли більше, ніж півроку. Тариф, який був поданий у вересні місяці, 8 гривень 20 копійок. Це є економічно обґрунтований тариф. Ви всі сьогодні чули це правильно, то відповідно, починаючи з середини листопада чи з вересня місяця, ми не доотримували 3 гривні 20 копійок за одного пасажира. Поки нові угоди з перевізниками почали діяти, і влада разом з пасажирами намагаються добитися від них комфорту. У тролейбусному автопарку очікують поповнення. 50 нових рогатих місто замовило у львівського виробника. Буде багато електроніки додаткової, тобто там є такі дрібнички, як можна зарядити телефон, так, USB-шки, оці контакти, так, буде Wi-Fi, буде ще кілька таких приладів, які збирають інформацію про стан тролейбусу, про його швидкість, режим руху там і так далі, наповненість. Зросли за зимовий період і тарифи на компослуги. Для тих, кому не по кишені, оплата цих квитанцій стало важче із оформленням субсидій. Якщо, наприклад, у сім'ї є маленькі доходи, то тим більший буде розмір субсидії. Запрацювала де-юре цієї зими ще одна допомога від держави – муніципальна няня. Її мають шанс отримати матусі в декреті, які користуються послугою доглядальниці. Одна вимога – вихователька для дітей мусить бути влаштована у вас офіційно. Відповідно, підписується з ними договір. Договір прописується оплата, час, термін. Копія договору несеться до органу соцзахисту за місцем проживання разом з відповідним документом, який підтверджують статус цієї матері, тобто паспорт, ідентифікаційний, соцпоновлення дитини, власне, це договір, тобто всі ці питання обумовлюються. Рішенням року стало знесення стели монумента Слави. Перша спроба демонтажу вийшла невдалою. Повністю ліквідувати історичний пам'ятник мають 1 березня. Додамо, це вже друга підрядна організація, яка взялася за ці роботи. Складності працівникам додавали погодні умови і те, що працювати доводилось на висоті у 30 метрів. Ми залучили альпіністів, які мають досвід, неодноразово які демонтовували в промислових зонах деякі моменти, ну, труби високо, тільки 50-100-метрові навіть були моменти. Ну, на даний момент зараз це наші хлопці львівські, які демонтовують цю справу. Неабияке обговорення у мережі викликав брендбук Львівщини. Логотип опинився в епіцентрі глузувань користувачів інтернету. Натомість самі розробники зазначають, хотіли відійти від звичного зображення лева і додати йому нових сенсів.
Ідея концепції виявилась найскладнішою, бо всі речі, які ми знаходили в Львівщині, як сильні, як класні, їх також можна було знайти і в іншій області. Тобто орнаменти, притаманні Львівщині, їх конкретно чітко не існувало. Вони історично розвивалися регіонами, які не були прив'язані тільки до Львівщини. Львів'янам зима також запам'яталася такою. Видалась важка, тому що дуже довго вже хочеться весни. Запам'яталась, певно, що для країни Томосом і виборами майбутніми. Що на місці? Грошів не дають, то нема змін ніяких. І все. Пропрацювала на вредності, 45 років пішла на пенсію, 35 років стажу, і я маю 1900 пенсії. То є зміни. Вона в мене була теплою і такою дуже особистою. Я не можу сказати, що я пам'ятаю якісь події в Україні, але я пам'ятаю свої хороші моменти. Натомість 1 березня львів'ян очікує реконструкція площі Двірцевої, а ще стартує автоматична індексація пенсій. Валерія Паненко, Роман Бучко. Правда тут.